Новий тиждень, нові виклики. Вітаємо вас у студії підсумків. До уваги кожного – традиційні огляди того, що відбулося на загальнонаціональному та місцевому рівнях. Новина, на яку так довго чекали. 23 лютого до України прибула вакцина від коронавірусу. Це перша поставка у 500 000 доз. Препарат має назву «Ковішилд». Це спільна розробка Оксфордського університету та британо-шведського концерну «AstraZeneca». Тож, постає питання, коли на Дніпропетровщині стартує вакцинація від COVID-19? На нього ми шукали відповідь під час прес-конференції директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України та заступника директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. Протягом останніх днів мешканці Дніпропетровщини активно обговорювали тему щеплень від коронавірусу. І всіх хвилювало питання, коли. Вакцинальну кампанію у регіоні офіційно розпочали 25 лютого препаратом «Ковішилд». Про це повідомив Олексій Григорук, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної державної адміністрації. За його словами, на Дніпропетровщину привезли 37,5 тисяч доз. Імунізація відбуватиметься за дорожньою картою у 5 етапів. Наразі вакцинуються лікарі, які знаходяться безпосередньо з хворими на COVID-19. Перші уколи у Дніпрі зробили у клінічній лікарні номер 21. Розпочали завідувача інфекційним відділом. Риск вакцинації не нульовий, звісно, але по сравнению з риском зустрічі з живим вірусом несравнимий. Ірина – молода лікарка-інфекціоніст. Після інтернатури працює у 21-й лікарні. Вона друга, хто зробила щеплення на Дніпропетровщині. Каже, така вакцинація вкрай важлива. Дуже раді, що вакцинація розпочалася саме з нашої лікарні, так як це опорна лікарня, так як ми більше всіх контактуємо. І колегам потрібно просто довіритись своїм колегам іншим, які займаються цією справою, які нас вакцинують, просто не боятися і проводити щеплення. Щеплення роблять спеціально навчена мобільна бригада. Вже наступного тижня планують розширити їх кількість по області. Їх буде 8. У складі лікар і 2 медичних сестри. Одна медсестра виконує функції регістратора, друга медсестра непосередньо виконує вакцинацію, да? И врач, который производит предварительный осмотр пациента, который подлежит вакцинации. Перед щепленням пацієнт підписує інформаційну згоду через те, що у період пандемії вакцинування є добровільним кроком. Сам рекомендований препарат – векторна вакцина індійського вироблення. Предполагає собою вакцинальна сесія введення 2 доз вакцини. Перша буде сьогодні введена і через 28 днів буде введена 2 доза вакцини. Після щеплення пацієнту дають інформаційний буклет. У ньому розповідається про можливі побічні ефекти та куди звернутися у разі їх виявлення. Та на цьому все не закінчується. Людина повинна певний час знаходитися під наглядом медиків. Вони спостерігатимуть за станом здоров'я вакцинованого. Так прописано в дорожній карті. Це такий документ, наказ Міністерства охорони здоров'я, який надано в 2020 році в грудні. Дуже гнучкий інструмент. І ми будемо робити так, як зручно в нашій області. Отримати щеплення можна й у ковідних базах на 2-му етапі. Їх по області 29. Там є окремі кімнати для вакцинування. Пізніше пункти щеплення відкриють на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги. Також пакет «Вакцинація» включає в себе і оплату щеплень. Гроші буде отримувати заклад охорони здоров'я, який здійснює вакцинацію 2 шляхами – або мобільними бригадами, або у пункті щеплення. Щеплення отримають близько 19 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Друга хвиля вакцинації розпочнеться за правилами Міністерства охорони здоров'я через 28 днів. Питання роботи фрілансерів та нестандартних трудових відносин планують нарешті врегулювати. З такою ініціативою виступили урядовці та схвалили відповідний законопроект на черговому засіданні Кабінету міністрів. Розберемося разом із вами, що він передбачає та які гарантії можуть отримати працівники.
Кабінет міністрів України схвалив законопроект, який регулює нестандартні форми трудових відносин. Документ пропонує ввести для фрілансерів мінімальну кількість оплачувальних годин і регулює режим роботи. Про це повідомляє прес-служба Мінекономіки. У міністерстві зазначили, що зараз оформлення роботи відбувається в основному за цивільно-правовими договорами, а особи, які виконують такі роботи, позбавлені прав і гарантій, встановлених трудовим законодавством. Документ пропонує запровадження нової особливої форми трудового договору – трудового договору з нефіксованим робочим часом. Зазначається, що сторони договору зможуть визначити необхідність і час притягнення працівника до завдань, обсяг роботи та режим її виконання. При цьому оплата праці відбувається виключно за той час, коли робота фактично виконується. Як відзначив заступник міністра економіки Ігор Дядюра, згідно з такою угодою працівник отримає всі права і гарантії, передбачені трудовим законодавством. У тому числі йдеться про належний режим роботи, час відпочинку, порядок прийняття на роботу і звільнення. Також законопроект передбачає гарантовану мінімальну кількість оплачуваних годин на місяць. Нагадаємо, раніше Кабмін запропонував змінити трудові відносини заради боротьби з тіньовою зайнятістю. Законопроект передбачає визначення поняття трудових відносин на законодавчому рівні. Також він вводить принцип презумпції наявності трудових відносин. Четверта чергова сесія Дніпровської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області восьмого скликання відбулася. Цього разу вона не була рекордно швидкою. Які рішення приймалися – далі у сюжеті. 58 депутатів, розлогий порядок денний та майже 40 хвилин засідання. Такою була четверта чергова сесія Дніпровської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області восьмого скликання. Відтак, депутати збільшили фінансування програми розвитку місцевого самоврядування та висвітлення діяльності Дніпровської міської ради на 5 років – з 2021 до 2025. У вересні 2020 року на ці потреби вирішили витратити більше 327 мільйонів гривень. Зараз же ця сума зросла до майже 447 мільйонів гривень. А до назви програми додали рядок соціальних заходів для людей похилого віку. Фракція «Слуга народу» пропонувала виключити з блоку питання щодо цієї програми, проте до них не дослухались. За другий блок питань в цілому проголосували 49 обранців. Тож цьогоріч на цю програму піде 81 мільйон гривень замість 57, як планувалось спочатку. Як нам вчора нагадали ще раз, у нас є більшість, ви хочете – голосуйте, хочете – ні, але ми все одно все проголосуємо. Тому якщо все одно проголосують, отримати 80 мільйонів на те, щоб висвітлювати свою діяльність, мабуть, треба просто робити, і всі побачать, що ми робимо, а не те, про що ми кажемо. Серед іншого, присутні ухвалили виділення додаткових майже 2 мільйонів гривень для фінансування комплексної програми соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на 2021 рік. Ці кошти направлять на матеріальну допомогу до 35-ї річниці трагедії на ЧАЕС, ліквідатором другої та третьої категорії. Загалом це 2800 осіб. Також під час сесії отримало підтримку рішення про внесення змін до комплексної програми екологічної безпеки та впровадження сталого розвитку міста Дніпра на 2021-2025 роки. Один з її напрямів – участь промислових гігантів у природоохоронних заходах. Відповідно до цього, компанія ДТЕК збільшила свою частку фінансування програми на 8 мільйонів гривень. Планується, що цим коштом на Придніпровській ТЕС реконструюють колектор та мережі промзливової каналізації. Це дозволить запобігти забрудненню поверхневих і підземних вод. Крім цього, підприємство бере на себе зобов'язання замінити аварійні ділянки золо шлакопроводів та провести реконструкцію гідрозолевидалення, аби запобігти забрудненню земель. Завдяки ще одній ухвалі засідання мешканці 14 будинків вулиць Липової та Лісозахисної платитимуть за воду на рівні з іншими містянами. Будинки за кошт заводу «Інтерпайп» Дніпропетровський «Втормет» перепідключить до комунального підприємства «Дніпроводоканал». Поки відбуватиметься процедура, місто покриє різницю між вартістю послуг, а укладення нових договорів з КП почнеться одразу після надходження документації від заводу. Тоді тариф для людей зі вказаних вулиць має стати меншим. Важливо підкреслити і затвердження
затверджені положення про адміністрації районів та їхні повноваження. Вони опікуються питаннями житлового господарства, комунального господарства та благоустрою, молодіжної політики, культури та спорту, соціального захисту населення, організації роботи зі зверненнями громадян та юридичних осіб, економічного розвитку, підприємництва та споживчого ринку тощо. Депутати Дніпровської міської ради наділили їх можливістю виділяти фінансування на будівництво дитячих майданчиків, поточні ремонти доріг до 50 квадратних метрів, ремонт внутрішньоквартальних комунікацій. Вони зможуть проводити благоустрій територій та обстеження зелених насаджень для формування титульних списків на омолодження та видалення. Окремо варто приділити увагу реорганізації шахово-шашкового клубу імені Уріха та мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Депутати відзначили, що діяльність цих закладів не припиниться, діти і спортсмени продовжать заняття, а рішення носить технічний характер. Як це буде насправді, дізнаємося згодом. Служба новин нашого телеканалу бере це питання на контроль. Слідкуйте за випусками наших новин. На тижні засідання провели не лише депутати міської ради Дніпра. Пройшла і четверта сесія Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання. До робочого списку включили бюджетні питання, нові дороги, школи, амбулаторії, а ще будівництво водоводів, премії олімпійським чемпіонам, виплати медичним працівникам та нове обладнання для музею АТО. Якими видалися підсумки сесії, розповідає Наталія Москаленко. Будівництво водогонів, закладів освіти, реконструкція доріг, медичних осередків та програма екологічної безпеки. За ці питання проголосували депутати на четвертій сесії Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання та затвердили внесення змін до обласного бюджету щодо цих питань. 1,5 мільярда гривень виділили на будівництво та реконструкції у регіоні. Почнуть роботу зі зведення водогонів. Ми заклали майже 28 мільйонів, і це у нас СМТ Гвардійське, Черкаське, село Губиниха Новомосковського району. Там буде побудовано цей водогон, і ще декілька водогонів будуть відремонтовані. Не залишилися осторонь і дороги. На їх реконструкцію виділили майже 1,5 мільярда гривень. На лікарні та заклади освіти передбачили 789 мільйонів гривень. Зміни чекають і на історичний музей Яворницького, театр Шевченка та будинок Блаватської. Загальна вартість їх оновлення – 10 мільйонів гривень. Та ще понад 1 мільйон гривень витратять на нове обладнання у музей АТО. А саме на лазерні проектори для панорамного кінотеатру та оновлення вуличної експозиції. Крім того, депутат потурбувалися і про спортивне питання. Для чемпіонів олімпійських та паралімпійських ігор передбачили премії. У бюджеті на ці виплати закладено 3 мільйони гривень та ще 10 мільйонів на нові спортмайданчики. Будуть побудовані більш ніж 400 спортивних майданчиків великих на всій території області, що дозволить нашим мешканцям займатися здоров'ям, спортом, бути здоровіше. На бюджетному питанні пленарне засідання не закінчилося. Присутні погодили прийняття комплексної програми екологічної безпеки та запобігання змінам клімату в області. В її межах заплановано знизити обсяги забруднюючих викидів у повітря на 16 тисяч тонн, провести заходи щодо відновлення лісів Дніпропетровщини, що становлять понад 400 гектарів. Це чистка рік. На сьогоднішній день у нас багато річок, які забруднені, але я думаю, що зараз ми сконцентруємося на річці Оріль, яка майже там пересохла, там дуже багато питань. Загалом на розгляд винесених питань депутати витратили близько 2 годин. З початку пандемії та до сьогодні лікарняний фронт Кривого Рогу гідно витримує всі поставлені перед ним виклики. Все завдяки постійному контролю з боку місцевої влади. Пропонуємо дізнатися, чому така медицина заслуговує окремої уваги. Для криворізьких медзакладів, в тому числі і для стоматологічних лікарень, місто закупило чергову партію засобів особистого захисту для медичного персоналу та вироби медичного призначення. У лікарнях постійно підтримується резерв всього необхідного. Кошти міського бюджету, вони були виділені для придбання засобів індивідуального захисту, це майже 3 тисячі костюмів біологічного захисту, це хірургічні маски, їх сьогодні видається 144 тисячі, а також пульсоксиметри, які дозволяють проводити моніторинг показників стану пацієнта. В Кривому Розі продовжує роботу протиепідемічний штаб. Щоденно експерти ведуть моніторинг та доповідають міському голові про епідситуацію в місті. За словами мера, медицина зараз на першому місці за потребами в Кривому Розі. Я прошу вас, всім вашим колективам, всім вашим співробітникам передати слова вдячності від мене особисто, від усіх нас,
за те, що в таких важких умовах, умовах пандемії, умовах багатьох обмежень, ви продовжуєте виконувати свою роботу і дбати про наших криворізців. Сьогодні дійсно всі заклади у нас засобами забезпечені, обладнання ми продовжуємо отримувати, закуповувати. Якщо будуть затримки з отриманням цих засобів, а також обладнання, ми маємо розуміти, що в нас є резерв для проходження цього періоду. Показники захворюваності у місті коливаються, а от потреба в обладнанні та в забезпеченні захисту для медиків залишається постійною, кажуть лікарі. Кроме того, що ми сьогодні отримуємо средства защиты, ми ще отримуємо набори для проведення забору на ПЦР. На сьогоднішній день в місті працюють наші дві вже городські лабораторії, і наші пацієнти, ми їх тепер швидко всіх обслідуємо, для того, щоб була можливість правильно і качественно збирати матеріал, ми сьогодні ще отримуємо ці набори для забору ПЦР. Завдяки комплексній підтримці міста лікувально-профілактичні заклади надають допомогу хворим із патологією легень. Насамперед, це пневмонії, в тому числі і викликані COVID-19. Боротьба з пандемією триває майже рік. Кривий Ріг був одним з перших міст в Україні, де не стали чекати централізованої допомоги, а виділили кошти з міського бюджету і самі стали закуповувати засоби індивідуального захисту, обладнання, медикаменти. Долучилися і приватні фонди. По суті, місто тоді на найважчому етапі самостійно впоралася з критичною ситуацією. Сьогодні лікарі, які знаходяться на передовій боротьби з коронавірусом, забезпечені всім необхідним, створені резерви та вони своєчасно поповнюються. Робота не зупиняється ні на день. Крім засобів індивідуального захисту, місто працює над тим, щоб забезпечити лікувальні установи новим сучасним обладнанням. Вже придбано чимало, тож криворіжці можуть бути певні, що медики міста зможуть надати їм якісну та кваліфіковану допомогу. Перша кам'яна споруда нашого міста – Потьомкінський палац, а нині – Палац культури студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Саме про цю унікальну будівлю розповідає путівник «Найстаріший палац». Ми побували на презентації видання, і нам є, що вам розповісти та показати. У Дніпрі видали путівник «Найстаріший палац». У книзі «Архітектурна історія колишнього Потьомкінського палацу», розповіді про історичні події та людей, які пов'язані з ним. Сьогодні це палац студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, де пройшла презентація книги. Розповіді про історичну споруду опубліковані не вперше, та родзинкою путівника є нові факти. Із нових фактів, які не публікувалися, це нова версія про авторство палацу, архітектора Радіона Казакова, і певні уявлення оприлюднені стосовно стін 18 століття всередині всієї цієї будови, яка існує зараз. Потьомкінський палац – це найперша кам'яна споруда у Дніпрі. Там розташовувалися дворянське зібрання Катеринославської губернії, краєзнавчий музей, який пізніше перетворився на історичний музей Яворницького. Это новая страница в истории дворца и, надеюсь, не последняя издательская страница в истории дворца. В этой книге вы найдете много того, что сделано специально к этой книге. Це спеціальні шрифти, різноманітні фотографії палацу тих часів. Раніше у цьому палаці викладачі проводили перші лекції Катеринославського, а вже пізніше Дніпропетровського державного Дніпровського національного університету у минулому столітті. А Потьомкінський палац став першим його корпусом. Таким чином доля палацу більше 100 років пов'язана з нашою альма-матер. Фото історичної споруди можна було побачити на відеоролику, який показали під час презентації. Та сьогодні у палаці нове життя. Там проходять заходи різних рівнів. Міські, районні, обласні, всеукраїнські і навіть світові. Використовується палац студентів і в науковій сфері, тому що таке здобуття, яке ми отримали з 18-го року. Тут відбуваються наукові конференції, тут відбуваються захисти дисертацій і кандидатських, і докторських. Загальний тираж путівника – 1000 примірників. Погортати його сторінки та здізнатися про нові факти можна вже з 2 березня у Туристичному інформаційному центрі, Музеї історії Дніпра та у бібліотеках. У Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова відбулася практична конференція, присвячена відродженню трансплантації у Дніпрі.
До неї долучилися провідні українські фахівці-трансплантологи, трансплант-координатори та керівники закладів. Цій темі присвячений наступний репортаж. Нові можливості в медицині. На сьогоднішній день все більше людей потребують трансплантації органів. Тільки в Дніпропетровській області 600 пацієнтів потрібна пересадка нирок. Перша спроба розпочати трансплантацію в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова була здійснена в 1999 році. Втім, з певної низки причин – брак досвіду, відсутність системного обліку та обстеження – робота відділення мала низьку ефективність. Відновлення роботи з трансплантації нирки відбулось у 2010 році. Створено відділення хірургії та трансплантації. На жаль, війна радикально завадила подальшому розвитку трансплантації у Мечниково. Лікарня перетворилася на головний тилевий шпиталь, і в 2014 році пересадки стали екзотичним явищем. Для розвитку цього напрямку в Україні 22 грудня 2019 року було прийнято закон номер 2457 про внесення змін до деяких законодавчих актів України, що регулюють питання трансплантації анатомічних матеріалів людині. Спочатку його прийняття в Україні було зроблено близько 100 трансплантацій нирки, 23 печінки, близько 12 трансплантацій серця підшлункової та 5 неродинних трансплантацій кісткового мозку, які взагалі в Україні не проводилися. Які зміни були внесені в цей закон? Ми зробили, що інформаційна база, єдина державна інформаційна система, в яку вноситься донор, реципієнт, так, і ця база сама робить пошук співпадіння донора-реципієнта. Тобто це не людина вибирає, а саме база. Там внесені лікарі і трансплант-координатори, які вносять інформацію по людям, які потребують трансплантації. Далі, якщо з'являється в нас донор, то трансплант-координатор вносить базу, всі дані по цьому донору і бачить, є згода в ньому. Таким чином можна побачити співпадіння не лише одного донора, а декількох. Наразі Дніпро має всю базу, щоб розпочати та розвивати напрямок трансплантування. Дуже показово, що це розпочинається саме з Дніпропетровської області, такі призаходи і конференції. І я вважаю, що цей заход вона надасть такий потужний поштовх для саморозвитку цього напрямку медицини. Головне завдання – зробити все, щоб людина мала можливість жити повноцінним життям. В уряді анонсували, з 1 березня поточного року в Україні на 11% зросте пенсія. Очікується, що розмір пенсії підвищиться в середньому на 308 гривень. Ми поцікавились у перехожих дніпрян, яку суму вони вважають оптимальною для гідного життя у поважному віці та чому? Увага на екран. Ну, 1007-8. Ну, чому? Тому що оплата за квартиру повинна бути. Нам даже маловато будет. Судя по тому, что сейчас за отопление 3000, двухкомнатная квартира, около 3000, то, наверное, 10, наверное. Ну, посчитайте сами. 3000, ну, будем говорить, грубо говоря, 4000 за квартплату, за все услуги, так как у нас сейчас, и плюс еще на проживание. Не готов сказать, потому что я еще про пенсию не думаю, а зарабатываю на нее, наверное, сейчас своими доходами. Ну, наверное, порядка 10 тысяч гривен. Думаю, должна быть где-то 1015. Ну, чтобы человек мог и заплатить коммунальные услуги, и что-то себе купить, и, возможно, что-то отложить. Ну, я думаю, 1012 вот так. То хватает, просто хватает для существования. На больше расходы, на покупку уже надо кредиты брать. Такие реалии жизни. Ну, самая такая нормальная, это, наверное, 1008 для меня. Ну, вот, вложиться бы я вложилась. 10 тысяч. Я посчитала корзину, то есть, что нужно на продукты, на коммунальные, чтобы что-то можно было купить из вещей, чтобы можно было съездить отдохнуть. Это такой минимум, и то это надо экономить. Дніпро прийняв міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств. До нашого міста приїхали професійні бійці з 10 країн світу, які в 9 поєдинках визначили кращих поміж себе. За перебігом змагань спостерігав Дмитро Тимохін.
У Дніпрі провели другий етап серії гран-прі міжнародного турніру зі змішаних єдиноборств ліги WGFC, в якому взяли участь професійні спортсмени з 10 країн світу. Організатором цих змагань є професійний боєць ММА, багаторазовий чемпіон Грузії з греко-римської боротьби та представник ліги WGFC Міро Ванадзе. Наша команда WGFC, у нас є один ціль, щоб Дніпрі сталися спорту України. Міро Ванадзе теж взяв участь у цьому турнірі. Його поєдинок, в якому він переконливо переміг свого суперника Романа Виборного, став окрасою турніру за видовищністю та емоціями. На професійному рівні Міро Ванадзе провів вже 6-й двобій. Перспективний професійний боєць поки не зазнав жодної поразки і готовий битися з будь-яким суперником у своїй ваговій категорії. Я відносився до спорту дуже професійно. Я люблю спорт. Я душою відносився до своєї роботи, тому що я так емоційно відмітив мої побіди. Його майбутній суперник Кенан Джафарлі з Азербайджану теж впевнено переміг свого суперника на цьому турнірі. Він же готовий до супербою. Я приїхав із Ніколаєва, представляю дві країни, Азербайджан, Україну. І у нас є нерішений конфлікт, і ми вирішили на цьому турнірі його вирішити. Організатори залучили до Дніпра на цей турнір, котрий відбувся в спортивному комплексі Українського державного хіміко-технологічного університету, талановитих професійних бійців. У восьмикутнику провели 9 поєдинків за участі спортсменів з України, Азербайджану, Вірменії, Туркменістану, Грузії, Чечні, Польщі, Марокко, Росії і Тунісу. Турнір на хорошому рівні вийшов. Турнір в Україні не кожен день увидиш такі турніри. Бійці дуже хороші, красочні бої. Я доволен. Мій тренер Міро Ванадзе, йому огромне спасибо за таку підготовку. У підсумку свої перемоги здобули українці Іван Мельник, Роман Ключко, Максим Комаров, Максим Науменко, Міро Ванадзе, представник Грузії та України, Батрудін Юнусов, Чечня, Україна, Георгій Акошвілі, Грузія, Кенан Джафарлі, Азербайджан і Хадіс Курбанов з Таджикистану. Я вже другий раз рухаю на цьому турнірі, я перший бой виграв і другий раз. І все добре розвивається потихоньку. Я думав, що третій буде ще краще. Усі поєдинки пройшли на професійному рівні. А мета ліги WGFC – це розвиток спорту в Дніпрі та в Україні. І не тільки в нашій країні. Це міжнародна ліга, і такі турніри проводять у всій Європі. Глибина народного мистецтва та вікових українських традицій. У музеї літературне Придніпров'я відкрилася виставка під назвою «Стежки на полотні». Пропонуємо разом долучитися до прекрасного з нашою Оленою Хорошиловою. Виставка «Стежки на полотні», яка відкрилася в музеї літературне Придніпров'я, третя за рахунком авторська експозиція Центру позашкільної роботи номер 1. Керівник гуртку вишивки Світлана Макаренко вважає такі зустрічі з глядачем своєрідним творчим звітом – її як майстра та її вихованців. Експозиція розташувалася у двох залах. Перша – простора, більш сучасна, в ній представлені переважно великі роботи, які потребують розгляду не тільки зблизька, а й з далекої відстані. Оформлення другої кімнати нагадує домашній інтер'єр зі старовинними мотивами. Тут представлені більш мініатюрні роботи. Ми зробили фотозону, що можна сісти етнокуточок. І роботи, якщо ви побачите, є маленькі дуже вироби і навіть є колекція мого хобі. Я збираю ножниці для рукоділля. Взагалі предметом для вишивання може стати все, що зроблено з тканини. Традиційно вишиваються подушки, рушники, серветки, сорочки. Сьогодні цей список поповнився настінними пано, елементами сучасного одягу, ялинковими іграшками, навіть книжками. Спеціально майже нічого не продумується. Я багато ходжу по музеям, їжджу по Україні і щось побачиш і думаєш, о, це можна вишити. Натхнення і ідеї приходять переважно тоді, коли майстер знайомиться з доробками своїх колег. І коли зустрічається дуже талановита робота і хочеться показати її учням, Світлана Петрівна робить технічну розробку цієї вишивки, усім гуртком виконується копія, і таким чином в результаті діти мають змогу побачити ту роботу, яку майстер вважає дуже важливою для творчого розвитку юних вишивальниць. Українська вишивка, вона сучасна. Ми живемо в Україні, і це сучасно завжди було і буде. І вона розвивається так, як наша Україна розвивається. І чим більше ми пізнаємо свою культуру, тим краще ми будемо жити. А чи можливо винайти новий стежок? Світлана Петрівна каже, що ні. Відомо 200 видів стібків. І придумати щось нове неможливо. Але якщо наші пращури вишивали здебільшого символи і обов'язково з місцевим колоритом, то сьогодні обрії вишивальниці обмежені лише її власним світоглядом.
Ролик з блогу «Права» розкриє карти однієї з нагальних сучасних проблем, ім'я якій – шум. Що про нього говорить нинішнє законодавство, зараз дізнаєтесь. А я прощаюся з вами до наступних підсумків. Будьте здорові! Шум вночі та вихідні. Що говорить нам законодавство? Відповідно до Закону України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, у нічний час із 22.00 до 8.00 на захищених об'єктах забороняється гучний спів і викрики, користування звуковідтворювальною апаратурою та іншими джерелами побутового шуму, проведення салютів, фейерверків, використання піротехнічних засобів. Також забороняється проведення на захищених об'єктах ремонтних робіт, що супроводжуються шумом, у робочі дні з 21.00 до 8.00, а у святкові та неробочі дні – цілодобово. Захищеними об'єктами є житлові будинки та прибудинкові території, заклади освіти і культури, гуртожитки, заклади громадського харчування, торгівлі, побутового та розважального бізнесу, парки та інші об'єкти, де постійно або тимчасово перебувають люди. Норми допустимого шуму визначено в державних будівельних нормах України. Вони не можуть перевищувати в нічний час 45 дБ і в денний 55 дБ. Проте міська влада може встановлювати правила, які передбачають меншу норму допустимого шуму. Дієвим засобом впливу на галасливих сусідів є виклик поліції. Якщо шум перевищує допустимі норми, то поліція фіксує правопорушення у протоколі та передає справу на розгляд суду. У такому випадку порушника може загрожувати штраф, передбачений статтею 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення.